Дубках в Ірпені вже завершують встановлення мотузкового парку. Тут незабаром з'являться траси для дорослих та дітей різної довжини та висоти. Проте все це не подобається місцевим, які живуть неподалік. Люди кажуть, такі розваги заважатимуть сімейному відпочинку. Як ви тут, на цьому місці, можете робити мотузковий парк, якщо тут люди роками на цій травці відпочивають? И вы просто что, забираете у них место? Нагрузка на парк каждый год возрастает. Здесь вот будут скоро открываться новостройки, заселяться. 5 домов. 4 дома уже там сдаются, и вот тут еще один будет строиться. Это где-то около 2000 квартир, 4000 людей еще плюсом пойдет. То есть они будут приходить в парк, и тут уже место, за каждый квадратный метр надо бороться, иначе нам просто негде отдыхать будет. Особливо переживають за малечу, оскільки вважають, гуляти під мотузковим парком небезпечно. Ну, ми тут завжди з дитиною гуляємо кожного дня, і велика частина тепер знаходиться під в зоні підвищеної небезпеки. Ми вважаємо, що тут буде не дуже зручно ходити з дитиною. До того ж, мотузковий парк займе зону у 400 метрів, де багато відпочивальників. Тому люди вимагають перенести його аж на околицю Дубків. Мотузковий парк має знаходитися на безпечному відстоянні від відпочиваючих на лужайках людей. Мотузковий парк може розміститися в угловій частині парку, де люди не гуляють. За перенесення мотузкового парку в іншу зону зібрали кілька десятків підписів. З ними вже згодом пішли на прийом до ірпінського міського голови Олександра Маркушина. Він, як зазвичай, журналістами Погляду спілкуватись відмовився. Людям лише дав обіцянки. Говорить, що так, за цей питання потрібно подивитися на місці і вирішити, куди перенести цей парк. Тим часом ми зв'язались із представниками мотузкового парку. Вони кажуть, його перенесення обійдеться у тисячі доларів, адже доведеться робити нові конструкції. Крім того, запевняють, що у парку залишається і так вдосталь місця для відпочинку. Метрів 400, з них метрів 300 – це взагалі на висоті 6 метрів. Чим їм заважається? Оця невеличка зона дитячої траси, вона взагалі займає відсотків 5 від того клочка, на якому ми розташовуємось. Тобто 90-95% вільного. Також організатори мотузкового парку запевняють, усі конструкції безпечні. Все безпечно, для дітей відпочинок. Я ж кажу, тут більше якийсь принцип у людини. Якихось, я не знаю, вагомих аргументів мені не назвали, чому ми маємо забрати звідти. Місцеві кажуть, якщо питання не вирішать, подадуть позов до суду. Галина Камінська, Олексій Гурін, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».